Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Наслідки бойкоту українського зерна поляками. Як перекриті кордони впливають на роботу аграріїв, зокрема Хмельниччини. Укриття за 20 мільйонів. В одному із садочків обласного центру будують бомбосховище. 10 років анексії. Історія кримчанки, яка переїхала у Хмельницький та допомагає землякам пережити окупацію. У аграріїв півдня Хмельниччини, зі слів голови Всеукраїнської аграрної ради в області Ігоря Гая, стартують весняно-польові роботи. Блокування кордону та бойкот українського збіжжя поляками, каже, негативно позначається на посівній, як і на решті процесів хліборобів. Ми вже почали підживлення, трактора у полі підживляють продукцію, але ті господарства, які сьогодні планували реалізувати ті залишки, які є на складах, а їх ще досить є сьогодні, по-перше, впали ціни, це процентів на знову. Знову ж таки, до 20-15% падають, і кожен день там 100-200 гривень падає ціна. Тому що немає реалізації, відповідно, закон ринку працює. Немає реалізації, падає завжди ціна. Тому це вплине, по-перше, на закупівлю, на купну спроможність аграріїв, і, відповідно, подальшому урожайність і валовий збір зерна під урожаю 2024 року. Хмельниччина є лідером із врожайності зернових в Україні понад 10 років, розповіла начальниця відділу агропромислового виробництва управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Ванда Сердюк. Аграрії збирають найвищі показники по урожайності зерна. Валове виробництво в 2023 році становило майже 4 мільйони тонн. Це трошки більше, ніж було в 2022 році. До повномасштабного вторгнення, зі слів Ванди Сердюк, переважно більшість зернових експортували. У нас внутрішня потреба зерна становить десь в межах 400 тисяч тонн, тому і від собі все решта це воно може йти на експорт, і раніше так і було. У 2023-му експорт зерна скоротився на 50%, говорить Ванда Сердюк. Насамперед, через логістичні складнощі і зниження ціни на збіжжя після повномасштабного вторгнення росіян. Звідти проблеми зі зберіганням. Під урожай 2024 року зменшили обсяг сівби озимих культур, у першу чергу пшениці. Це планують компенсувати сівбою ярих культур. Ігор Гай, який має фермерське господарство, розповідає, в минулі роки засівали зерновими до 300 гектарів, цього року – 135 гектарів. Це, каже, найменший показник за останні 8 років. Ми зменшуємо в структурі посівних зернові, збільшуємо сою і збільшуємо кукурудзу на силос, оскільки ми нарощуємо поголів'я ВРХ, і нам треба кормова база. Оцим самим ми структуру переробили. Фермер, який вирощує зерно, каже, Ігор Гай знає, наскільки то важка справа. Тож блокування та розкидання українського збіжжя на польському кордоні називає політичною акцією. Це точно робили, як на мою думку, не фермери, які безпосередньо своїми руками вирощують хліб. Це лише може бути проплачені сьогодні десь політичними партіями, чи там сьогодні ми розуміємо, що це тільки російський слід тут однозначно, бо ми знаємо, хто стоїть за акціями в Польщі. Ярослав Антушевський, Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Батьки вихованців одного з садочків у середмісті Хмельницького прийшли до дошкільного закладу, аби поспілкуватись із його директоркою щодо перспектив відновлення освітнього процесу у стінах закладу. За словами однієї з мам, Марини Бортник-Головатої, через відсутність укриття в садочку він 2 роки простоює без дітей. Каже, її молодший син відвідував цей заклад лише півроку, до 24 лютого 2022 року. 23 лютого ми сюди занесли солодощі для дітей, мали наступного дня йти святкувати його день народження. Дивились на підсніжники, фотографували і навіть не здогадувалися, що це ми останнього разу були в цьому садочку. Підготовчі роботи з будівництва укриття розпочали у грудні, розповідає представник будівельної компанії Олег Федаш. І стикнулись з ускладненнями. Тут всі комунікації не відповідали своїй дійсності. У нас з цим виникли наші виробничі труднощі, тому що ми по-новому це перепогоджували. Насправді було трошки важко, це бюрократизм нас трошки затягнув. Ми затримали через перенос комунікації рівно на 5 неділь. Розповідає, на якому етапі зараз роботи з будівництва укриття. Завершили каналізацію, завершуємо зараз перенос водогону. Ми зараз маємо приступати після водогону, ми приступаємо до переносу тепломережі і приступаємо до копки котлована.
Товщина стін в укритті буде 40 сантиметрів, каже Олег Федеш. Зверху тут має бути благоустрій, тут буде дитячий майданчик зверху по бомбосховищу. Майже 20 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету на будівництво укриття на території садочка, розповідає директорка закладу Галина Бєлікова. За її слів, воно буде розраховано на 110 дітей та 50 працівників. У закладу немає підвального приміщення і немає можливості, де облаштувати укриття потрібне в наш час. Тому з 24 лютого 2022 року наш заклад в цьому приміщенні припинив свою роботу і на даний час функціонує на базі двох закладів центрального мікрорайону міста. У 8 з 9 запланованих навчальних закладів розпочалось будівництво укриттів, каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Це протирадіаційні укриття подвійного призначення. По завершенню воєнного стану ми дані укриття зможемо використовувати на підсилення освітнього процесу. За словами Ольги Кшановської, будівництво укриттів у 5 школах та 3 садочках на різних етапах. Великий проміжок часу у нас було витрачено на те, щоб врегулювати всі паперові документи. Деякі об'єкти ми орієнтуємося, що вони будуть здані в експлуатацію до початку навчального року наступного, деякі, можливо, будуть здані в експлуатацію по завершенню 2024 року. Завершити роботи з будівництва укриття у садочку в середмісті Хмельницького і здати його в експлуатацію, зі слів Олега Федеша, планують до кінця травня. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Наталія Опенко, Кирина Кримченка, каже, 10 років, як з матір'ю та маленьким сином залишила Крим. На ній прикраса з кримсько-татарською символікою. Жінка каже, дуже сумує за рідним домом. Це небо над Кримом і золота тамга, символ мудрості, злагоди, всього гарного. Для мене, знаєте, вона як такий зв'язок з Кримом. Півострів, каже, залишили, коли стало зрозуміло, Росія розпочинає війну. Ніч з 26 на 27 лютого, коли вже вночі пішли, полетіли транспортники воєнні з важкою технікою, коли вже через Керченську переправу стали перевозити і людей, і техніку, і стало зрозуміло, що відбувається щось страшне. Почалися погрози там від колег, від сусідів. На початку цього року Наталія переїхала до Хмельницького із Запоріжжя. Від 2014-го, розповідає, жила в кількох містах, вивчила українську, якою не володіла, та згадує перші мітинги на півострові, які були на початку проукраїнськими, доки там не почали з'являтися гастролери. Голова меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров у фільмі «Крим нескорений» розповідає про один із таких мітингів. Мені подзвонив начальник СБУ по Криму і сказав, що в натовпі перебувають двоє людей з автоматами. Я спитав, яка їх задача. Він сказав, в потрібний момент відкрити вогонь. Я спитав, який бік. Він сказав, напевне, немає значення, тому що їм треба спровокувати бійню. У Криму залишається чимало людей, які ідентифікують себе як громадяни України та не можуть виїхати з різних причин, розповідає Наталія Опенко. За її словами, вона очолила громадську організацію «Крим-СОС» на Хмельниччині, бо її землякам на окупованій території потрібна допомога. Їхні права порушуються. Перше – право на безпеку. Вчиняється тиск на цих людей, на їхні родини, тобто починаються зайві питання, виклики на допити. Друге право, яке порушується – навчатися рідною мовою – українською чи кримсько-татарською. Такі класи в Криму закрили, школи перепрофілювали на російські програми. Наталія каже, попри все, вірить, що Крим буде українським. Ментально я його не залишила, я подумки і серцем я залишаюся в Криму, і я не полишаю надії, що згодом ми додому повернемося, деокупований, вільний український Крим. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.